як армійці протидіють ворожим снайперам. Репортаж із фронтової Мар'їнки. За євроінтеграцію понад половину сербів підтримує вступ країни у ЄС. Наші на Венеційському кінофестивалі у позаконкурсній програмі фільм Сергія Лозниці про поховання Сталіна. Про все це у найближчі півгодини в ефірі новини. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Під руїнами будинку у Дрогобичі може бути ще п'ятеро людей, повідомляють у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Там уточнили, причиною вибуху навряд чи є витік побутового газу з огляду на характер руйнувань. Як відомо, близько третьої ночі у Дрогобичі на Львівщині рвонуло у житловій чотириповерхівці. Двоє мешканців загинули, їхні тіла виявили під уламками. Семеро травмовані, серед них четверо дітей. Всіх шпиталізували з ушкодженнями середньої тяжкості. Пошуково-рятувальні роботи тривають. Внаслідок вибуху повністю обвалилася стіна з першого по четвертий поверх одного з під'їздів. Зруйновані 13 квартир. Будинок від'єднали від газу, електро та водопостачання. Квартал довкола перекрили. Пункт допомоги організували у школі неподалік. Місцева влада вирішує питання із розселенням людей у готелях. За фактом вибуху поліція порушила кримінальне провадження. Станом на зараз встановлено, що в даному під'їзді було прописано 16 людей. Семеро людей перебувають в лікарні, шестеро з них, які були врятовані підрозділом ДСНС, двоє людей, на жаль, знайшли загиблими на місці події, п'ятеро осіб, наразі їхнє місце знаходження невідоме. Чи вони були в цьому будинку, теж інформація не підтверджена, тому проводимо розборку всіх конструкцій, поки не переконаємося, що людей під завалом більше немає. Одного українського бійця поранено на Донбасі. Минулої доби російські найманці 10 разів обстріляли позиції ЗСУ. Противник атакував із гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї. З мінометів накривав околиці Світлодарська. Під ворожим вогнем також опинилися захисники Водяного, Талаківки та Мар'янки. З передової репортаж Ігоря Левенка. Пострілюється стрілкового оружия, такого працює снайпера. Зараз кажуть, що заїхали снайпера з крупнокаліберними винтовками. Фронтова Мар'їнка – містечко, через яке пролягає лінія розмежування. Гаряча точка на фронтовій мапі, звідки найчастіше надходять повідомлення про вбитих та поранених від куль ворожих стрільців. Великим калібром зазвичай працюють добре підготовлені росіяни. Буває, група працює, ну, буває, там, хтось поодиночки, ну, по-разному завжди. Тож помітити професійного снайпера можливо тільки спеціальним пристроєм – тепловізором. І то не завжди. Боронь Боже, показатися над бруствером – одразу летить куля. З допомогою звичайної швабри хлопці приловчилися помічати ворогів. Тепловізор передає картинку на мобільний телефон. Я засікав двоїх, які вилазили. Ну, тобто, видно, конкретно було два чоловіка вилізли от напроти нас. То ли у них упало, там щось, вони швидко з окопа вискочили і заскочили обратно. Дошкільних стрільців з того боку вгамовують наші підрозділи контрснайперської боротьби. Оборону на небезпечній мар'їнській ділянці фронту тримає піхота. Нещодавно лави армійців поповнилися першим випуском військової академії. Роман – один з молодих лейтенантів, який обрав справу захисту батьківщини, коли на Донбасі тільки починалася російська агресія. Виш закінчив із відзнакою. До закінчення операції об'єднаних сил там буде, ну, в Збройних силах там відсотків, можливо, 80, на мою думку, буде офіцерів, які пройшли через ведення бойових дій. В окопах нас супроводжує молодий боєць. Днями Володимир відзначив 19-річчя. Його день народження припадає на День Незалежності України. Родом з Одещини. Торік, каже, щойно виповнилося повноліття, шкурнув до військкомату. Попри усі відмовляння батьків, попросився на фронт. Співчуваю матерям, жінкам та дітям, тих, хто втратили своїх синів, чоловіків та батьків. Життя продовжується. Все буде добре. Ну, ми ж переможемо, правильно? Та 100%. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Володимир Зеленський і Дональд Трамп можуть зустрітися 1 вересня у Варшаві. Про це повідомив радник президента США з питань нацбезпеки Джон Болтон. Він перебуває з візитом у Києві і сьогодні має заплановані переговори з главою української держави. Напередодні Болтон зазначив, що заходи, присвячені річниці початку Другої світової війни, що їх проводитимуть у Польщі, можуть стати, цитую, «хорошим часом для зустрічі двох лідерів».
Раїсу Богатирьову затримали. За даними Держприкордонслужби, міністр охорони здоров'я часів Януковича повернулася в Україну напередодні через аеропорт Жуляни рейсом, що прибув із Мінська. Прикордонники передали екс-урядовицю поліцейським. Вони шукали її 5 років. Нагадаю, Богатирьову підозрюють у розкраданні бюджетних коштів у особливо великих розмірах. За даними МВС, суд надав дозвіл на її арешт. В середмісті Львова біля одного з готелів знайшли гранатомет, заряджений бойовим снарядом. Після експертизи правоохоронці підтвердили, зброя ідентична тій, з якої стріляли в офіс будівельної компанії у Києві. Подробиці далі. Київ, вулиця Паньківська, офіс будівельної компанії. Невідомий із гранатомета вистрілив у фасад будинку. У цей же час у Львові знаходять такий самий ручний гранатомет біля входу до готелю. На небезпечний предмет звернув увагу швейцар о 2-й ночі. Примітно, що і офіс у Києві, і готель у Львові належать одній людині. Кришка була відпружинена, на предметі писало «РПГ-22». На місце події викликали слідчо-оперативну групу, вибухотехніків, а також експерта-криміналіста. Тоді в готелі перебували більш як 100 гостей. Утім, людей із приміщення не евакуйовували. Чи зафіксували камери спостереження? Хто залишив гранатомет, поки що невідомо. Представники готелю цю інформацію не розголошують. Що це за предмет і яким чином він потрапив сюди, пояснень ніяких, на жаль, вам надати не можу. Чи людина просто проходила мимо, поклала, чи це було цілеспрямовано стосовно готелю. Цим займаються зараз правоохоронні органи. Правоохоронці підтвердили, заряд у гранатометі був бойовим. У прокуратурі розглядають кілька версій, але їх не розголошують. Враховуючи, що заряд середній даного гранатомета був, зараз ми встановили бойовий, тобто придатним для вибуху. Відходячи з цього, що готель Львів – це місце, де знаходяться люди, і була реальна небезпека для і загроза життю і здоров'я людей, прийнято рішення податкову кваліфікацію даного провадження за 208 терористичний акт. Власником готелю та будівельної компанії в Києві є Володимир Продивус. Обстріл приміщення у столиці та гранатомет біля готелю пов'язує з політичними переконаннями. Про це він написав на своїй сторінці в соцмережі. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. У Черкасах активісти вимагали правосуддя. Їх обурило рішення відпустити обвинуваченого в організації вбивства журналіста Василя Сергієнка. Чому звільнили підозрюваного та як просувається процес у цій справі, розповість Станіслав Кухарчук. Десятки мітингувальників та манекен судді. Це акція протесту під стінами Черкаської обладміністрації. Реакція активістів на звільнення з-під варти обвинуваченого в убивстві журналіста-майданівця Василя Сергієнка. Подія сталася ще у квітні 2014 року. На лаві підсудних опинилися майже всі учасники злочину. Та за 3 роки судової тяганини слуги Феміди, так і не розглянувши справи по суті, почали випускати їх із СІЗО. Ми збираємося найбільше апелювати до голови державної адміністрації, до представника центральної влади, до представника президента в області, щоб скоріше привернути увагу до цієї справи вже президента. За період судового слідства у справі змінилося уже 5 суддівських колегій. Хтось сам заявляв про самовідведення, когось усував захист. Звільнити обвинувачених з-під варти намагалися вже тричі, але на заваді ставала громадськість. Городищенські судді – уже 6-та колегія, яка взялася розглядати справу. За останні 3 місяці вони змінили запобіжні заходи 3 із 5 обвинувачених, а минулого тижня під домашній арешт відправили ймовірного організатора звірячого вбивства Вадима Мельника. Скажіть, будь ласка, шановні судді, як воно відпускати вбивці на волю? За гроші, скажіть, будь ласка. Рідні та близькі журналіста від такого суддівського рішення в розпачі. На знак протесту принесли і спалили під стінами обладміністрації манекен, як символ недоброчесності суду. Активісти переконані, скориставшись домашнім арештом, обвинувачений в організації вбивства Василя Сергієнка може втекти за кордон. А він єдиний, хто може свідчити щодо замовника злочину. Та поліції заспокоюють, втеча Вадима Мельника неможлива. В той же день він був доставлений до Київської області за місцем його мешкання. Територіальні органи поліції проінформовані про це. Вони тримають на постійному контролі за місцем мешкання. У самій обладміністрації теж не підтримують рішення Городищенського суду. Однак вплинути на нього не можуть. Попри це, очільник області пообіцяв доповісти про такий поворот у справі президентові.
Очевидно, я завтра їду на другій половині дня до Києва, і це питання буде обговорюватись теж з керівництвом моїм. Активісти ж обіцяють тримати справу під контролем та анонсують масштабні акції протестів. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко, новини телеканал «Інтер», Черкаси. У Дніпрі волонтери збирають гроші для 8-річного хлопчика, який зазнав важких опіків кілька днів тому. Що сталося і як дитина почувається зараз у наступному матеріалі? Уже п'яту добу 8-річний Кирило перебуває в реанімації Дніпропетровської обласної дитячої лікарні. Сюди хлопчик потрапив після недитячих забав з друзями. Пацієнта привезли з опіками майже всього тіла. Найбільші ушкодження на лівому боці – на спині, тулубі, руці та нозі. Дитина була доставлена в тяжкому стані з опіками полум'ям до 35% поверхні тіла. Це глибокі опіки, були виконані вже серії операцій і передують ще багато операцій та тривала реабілітація. Опіків хлопчик зазнав на даху ось цієї багатоповерхівки. Діти розповідають, у день, коли все сталося, бачили Кирила в товаристві старших хлопців. Я проходила мимо під'їзду зі скейтом. І вони сказали, відкрий двері, я відкрила. Ну, вони там говорили, що зі спичками ходили. За інформацією поліції, діти знайшли на подвір'ї запальну суміш та намагалися її підпалити. Як раптом на Кирилові зайнявся одяг. У поліції відкрили кримінальне провадження, нині опитують свідків та самого постраждалого. Досі достеменно невідомо, як усе сталося. Правоохоронці розглядають дві версії – необережність або умисний підпал. Мама хлопчика у всьому звинувачує друзів сина. Що я зараз узнала, це було спеціально зроблено. Сейчас приедет следователь, он расскажет следователю, как было. Я в шоке просто. Це не діти, це ізверги просто. Євгенія сама виховує сина. Зараз постійно сидить біля нього в реанімації. Грошей на лікування жінка немає. Волонтери вже оголосили про збір коштів. Кажуть, лікування дороговартісне. За 5 днів витратили 25 тисяч гривень. Це йде на там, іскусственна кожа, там, бінти, там, стерильні. То, чого не вистачає, це не в лікарні. Тобто повністю ми закупаємо все, ну, для дитини цього. З Ізраїлю, да, заказую мазь, так як вона там намного дешевле і вона намного краще. Попереду в Кирила численні операції, пересадження шкіри та реабілітація. Медики кажуть, у лікарні він пробуде щонайменше 2 місяці. Олена Мадалюк, Іван Біленко, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Нашої з вами допомоги потребує 5-річна Єва Загладько. У дівчинки діагностували нефробластому, пухлину нирки. Єва вже витримала складну операцію та кілька курсів лікування. Хвороба прогресує, але дівчинка не здається. Покажеш? А хто тут нарисований? Анна. Анна? Ельза в кепці. Вона мріє про довге волосся, як у Рапунцель, зачіску, як в Ельзи. А ще 5-річна Єва хоче повернутися на танці та акробатику. Саме цьому дівчинка раніше приділяла чимало свого часу. Втім, рік тому від своїх улюблених занять Єві довелося відмовитися. Єва захворіла грипом. І захворіла грип, викликали педіатра, вилікувались від грипу. І потім через тиждень температура знову вернулась, через 3 дні. Після того, як звернулася температура, вилізла шишка під лівими ребрами. Поїхали в Охматдит, там нам сказали, підозра на опухоль Вільямса. Ми тоді не знали, що це, шок. А далі були десятки обстежень, аналізів і, як наслідок, підтвердження діагнозу. Єва має злоякісну пухлину нефробластому. Це злоякісна пухлина нирки. Вони проходили у нас лікування доопераційну хіміотерапію, оперативне втручання. Десь на 6-му блоці хіміотерапії під час чергового обстеження контролю лікування ми виявили метастаз одиночний в очеревині. Зараз Єва разом з батьками в одній з клінік Ізраїлю. Одна доба госпіталізації там коштує батькам дівчини майже $2000. На даний момент дівчинка проходить хімію. Уже пройшли 3 блоки. Надіємося, що йдемо в сторону пересадки костного мозга. Нам ще залишилось 4-й блок і високодоска. Состояние дівчинки стабілізувалося. Воно намного краще, ніж то, в якому вона поступила. Убрали всі лишні воспалення, аналізи крові намного краще. Щоб вижити, Єві потрібна трансплантація кісткового мозку. Зробити операцію готові ізраїльські лікарі. Утім, необхідної суми, а це $120 000, сім'я дівчинки не має. Тому рідні сподіваються на допомогу всіх небайдужих, а маленька мрійниця вірить. Її улюбленець, песик Моллі, таки дочекається її вдома. Іванна Ілліна, Сергій Услендер, Денис Швець. Новини, телеканал «Інтер».
Допомогти маленькій Єві, одужати та повернутися до повноцінного життя може кожен. Необхідні реквізити ви зараз бачите на своєму екрані. Також їх можна знайти на нашому сайті. Подробності є у розділі «Ми допомагаємо». Не будьте байдужими. Дональда Трампа закликали відмовитись від ідеї повернути Росії до G7. Відповідного листа оприлюднили сенатори-демократи. У ньому вони наголошують, що Москва не готова зробити продуктивний внесок у зусилля G7. Тож формат Великої Вісімки не може бути відновленим. Нагадаю, про повернення Росії заявив американський очільник на саміті у французькому Біарріці. Решта країн-членів висловилися проти. Сербія хоче у ЄС. За останніми опитуваннями, вступ держави до Євросоюзу підтримують 53% опитаних. Проти близько чверті, ще 22% наразі не визначилися. На думку більшості респондентів, членство у ЄС відкриє нові можливості для подолання безробіття, допоможе забезпечити гарне майбутнє для молоді та підвищить рівень життя громадян. Досі вважалося, що серед балканських країн Сербія найбільше тяжіє до Росії. Мовляв, більшість населення там сповідує православ'я і має слов'янське коріння. Кенія почала експортувати нафту першою серед східноафриканських країн. Напередодні з порту Момбаси вирушив танкер із першою партією палива у 200 тисяч барелів. Наступного року кенійський уряд планує подвоїти експорт, щоденно видобуватимуть до 2 тисяч барелів. Розвідку нафти у Кенії почали 7 років тому. За підрахунками, поклади чорного золота в Україні сягають близько 750 мільйонів барелів. У Пекіні на злітній смузі загорівся пасажирський літак. Аеробус A330 готувався до рейсу у Токіо, коли задиміло багажне відділення. Ніхто не постраждав. Інцидент стався під час посадки. Пасажирів евакуювали. Причину займання з'ясовують. Боїнг вирішив повернути в небо модель, через яку сталися дві гучні трагедії. Чому авіаексперти приголомшені цією новиною і в чому вбачають небезпеку для пасажирів, з'ясовував Дмитро Анопченко. В американських аеропортах лайнери піднімаються в небо буквально щохвилини. Втім, із середини березня серед них не було жодного Боїнга сумнозвісної моделі 737 Max. Його експлуатацію заборонили після двох страшних авіакатастроф. І ось з'явилася новина, яка буквально шокувала і авіаекспертів, і самих авіапасажирів. Небезпечну модель хочуть повернути в небо із жовтня. Віце-президент Боїнга Ренді Тінсет зізнався журналістам. Мовляв, із авіадміністрацією США його компанія вже начебто домовилася, тож наприкінці осені Макс отримає дозвіл на польоти у Сполучених Штатах і далі по всьому світу, де їх заборонили, що означає і в Україні. І це стало сенсацією. Адже нещодавно Wall Street Journal із посиланням на джерела в американському уряді повідомляла, до 2020 року дозволу Боїнгу не бачити. Надто багато проблем. Ризик залишається. Треба провести чимало нових тестів перед тим, як знову відкрити небо. Боїнг можна зрозуміти, його збитки вже майже 5 мільярдів доларів, і компанія намагається повернути Макс в небо, щоб не втратити ще більше. Втім, американські медіа зараз поговорили із провідними експертами із авіаційної безпеки, і ті зізнаються стурбовані. Кажуть, Боїнг дійсно провів навчання пілотів, замінив програмне забезпечення. Втім, цього недостатньо. Це така собі робота над помилками. Компанія офіційно визнала, що в обох її лайнерах стався збій системи автоматичного керування. Він і призвів до загибелі сотень пасажирів. Але зараз запевняють, мовляв, проблему вирішено. Втім, експерти дорікають, сама конструкція 737 Max є невдалою, але ж її ніхто не змінює. Погана модель матиме страшну ціну, попереджає Wall Street Journal. І публікує листи досвідчених пілотів, які теж кажуть, ризик існує. Військові та цивільні льотчики стурбовані перспективою повернення Макса в небо. Чи дослухаються до них? Питання відкрите. Боїнг і сам визнає, якщо не продавить дозвіл на польоти до кінця року, матиме взагалі зняти небезпечну модель із виробництва. Це мільярдні втрати. Тому і прискорює події. Навіть попри всі сумніви і побоювання. З Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Дубінін, американське бюро телеканалу «Інтер». Курорт з пластику. Біля узбережжя африканського Кот-д'Івуару дрейфує готель на платформі з пляшок. Там мандрівникам пропонують вигоди не гірше, ніж у люксових номерах. Про рукотворний острів Ірина Іванова.
прохолодні коктейлі, купання в басейні, відпочинок у затишних бунгало. Таким не здивуєш туриста, який вирушає відпочивати в готель до моря. Проте не кожен курорт може похизуватися мобільністю. Таку незвичну здатність має невеличкий відпочинковий комплекс, що стоїть на платформі з пластикових пляшок, яка дрейфує в лагуні поблизу Абіджана. Це штучний острів, збудований з відходів, які були в затоці. Переважно це пластикові пляшки. Тут їх аж 700 тисяч. Матеріал для будівництва збирали просто у воді. Уся конструкція – 200 тонн заважки. Площа рукотворного суходолу – понад 1000 квадратних метрів. На території розташовані два солом'яних бунгало, стільки ж басейнів, працює ресторан з баром, ростуть дерева та кущі. Водогін тягнеться від берега, електрику виробляють сонячні батареї, генератор для підстрахування. Острів доволі мобільний, за потреби його можна перемістити. Туристів туди доправляють човном. Це дещо пожвавило туризм в Абіджані, якому поруч із фешенебельними готелями бракувало якоїсь родзинки, як от пловучого острова. Тепер це принада для мандрівників. Надзвичайно оригінальне, незвичне місце. Не дай більше такого не бачив. Чудова ідея подарувати друге життя пластику і з його допомогою здійснювати такий собі технічний подвиг. Мені тут дуже подобається. Цей острів справді заслуговує на визнання. Винахідник і власник штучного острова вже кілька років сам живе на ньому, а рік тому перетворив свою домівку на готель. Тепер щотижня приймає сотню відпочивальників. Я дізнався про острів з інтернету і запропонував другові поїхати в розвідку. Автор проєкту мріє, що його острів надихне людей на створення таких платформ і не лише для відпочинку, а й для повноцінного заселення. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. У Німеччині в заповіднику міста Годенгаген носоріг напав на автомобіль. Накинувся на авто доглядачки, коли його заганяли у вольєр. Ударив машину з такою силою, що вона тричі перекинулася. На допомогу жінці поквапилися колеги. Коли звір угамувався, працівниця вилізла з автівки через вікно. Вона відбулася з трусом, мозку та саднами. У заповіднику кажуть, носорога привезли 1,5 роки тому. Однак тварина досі не призвичаїлася до нового місця, тому й поводиться агресивно. Європу знову накрила спека. Кілька днів поспіль термометри показують за 30 у Парижі, Франкфурті, Берліні та Варшаві. Знемагають від спеки тварини у зоопарку французької столиці. Доглядачі рятують вихованців замороженою їжею. Лами, бабуїни та мари охоче ласують кубиками льоду з добавками. Найбільше тварини полюбляють кубики льоду. Тому ми заморожуємо крокети, фрукти, воду із сиропом чи горішками. Словом, усе, що можна заморозити. Віднині вивозити слонів з Африки заборонено. Рішення ухвалили напередодні на міжнародній конференції в Женеві. Йдеться про заборону експорту тварин-велетнів на інші континенти з Зімбабве, Ботсвани, Намібії та Південної Африканської Республіки, які є природнім ареалом їхнього проживання. В такий спосіб зоозахисники прагнуть зберегти популяції слонів у дикій природі. У Швеції публікували майже весь архів у справі дипломата Рауля Валенберга, який рятував євреїв під час Другої світової. Урядова канцелярія зняла гриф секретності із 40 тисяч документів. Валенберг у воєнні часи видавав шведські паспорти угорським євреям у Будапешті і так допоміг уникнути концтаборів десяткам тисяч людей. Коли прийшли радянські війська, дипломата затримали і відрядили до Москви. Там він безслідно зник у тюрмах НКВС. В Італії сьогодні розпочинається 76-й Венеційський кінофестиваль, найстарший у світі. Його відкриватиме фільм «Правда» японського режисера Хіроко Кореєда. Він разом із 20 іншими митцями побореться за головну нагороду – «Золотого льва». Поза конкурсом покажуть філософське кіноесе українського режисера Сергія Лозниці «Державний похорон» про поховання Сталіна, засноване на архівних відео 53-го року. Фестиваль триватиме до 7 вересня. На цьому у мене поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою і до зустрічі завтра на інтерв'ю.